Найменше 8 людей поранені, двоє з них серйозно, після того, як один із пасажирів підпалив себе у швидкісному потязі, що прямував із Токіо в Осаку. Як повідомили в управлінні японської залізниці, чоловік облив себе горючою сумішу і підпалив. Інші пасажири також отримали опіки. Двох людей госпіталізували з серцевими нападами. Підпалювач загинув. Нова комп'ютерна гра може допомогти деяким людям контролювати потяг до нездорової їжі. Про це йдеться у невеликому дослідженні Екстерського університету. В процесі гри її учасники мають уникати натискання на певні картинки, наприклад, зображення печива чи шоколаду. Учасники дослідження втратили трохи ваги і півроку після його завершення споживали менше калорій, кажуть науковці. Люди грали у 10-хвилинну гру 4 рази протягом тижня. В експерименті, результати якого опублікували в журналі «Апетіт», взяли участь 41 людина дорослого віку. Компанія Disney з міркувань безпеки заборонила відвідувачам своїх парків розваг використовувати палиці для селфі. Як повідомила компанія, моноподи раніше вже заборонили на атракціонах, а тепер відвідувачів просять не приносити їх у парки взагалі. Це пристрої призначені для того, щоб фотографувати себе з невеликої відстані. Але існують побоювання, що хтось може випадково вдарити цією палицею іншу людину і травмувати її. Палиці для селфі викликають дедалі більше занепокоєння за наших гостей і акторів, сказав речник Disney. Кабінет міністрів скасував необхідність вносити дані про суму доходів до декларацій при поданні заявки на отримання субсидій за тарифами ЖКГ. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Ми ухвалили кілька рішень. Перше – прибрати із декларації суми доходів, сказав прем'єр у програмі «10 хвилин з прем'єр-міністром». Також уряд скасував штрафи за неправильно заповнені заявки на отримання субсидій. Крім того, прем'єр заявив про розширення повноважень органів місцевої влади для того, щоб будь-які спірні питання, які стосуються нарахування субсидій, негайно вирішувалися комісіями на місцевому рівні. Невдовзі в Україні запрацює електронний облік призовників. Про це заявив міністр оборони України Степан Полторак під час візиту до Закарпатської облдержадміністрації, повідомляє прес-служба міністерства. У Міністерстві оборони України розроблено та ініційовано зміни до законодавства щодо створення електронної бази призовників, сказав Полторак. Уже розроблено програмне забезпечення та виділено кошти. Найближчим часом ми чекаємо на підписання відповідного закону, йдеться у повідомленні. Жертвами збройного конфлікту в Україні стали 6,5 тисяч людей, 16 тисяч поранені. Такі оновлені дані наводить Офіс ООН із координації гуманітарних зусиль. За даними міжнародної організації, 5 мільйонів людей потребують гуманітарної допомоги. Доступ залишається серйозною проблемою в частині неконтрольованих урядом зон, що ускладнює доставку гуманітарної допомоги, йдеться в повідомленні Офісу ООН. За таких умов зростає кількість переміщених осіб, визначають експерти. З нагоди Дня Конституції України троє жителів Рівненської області отримали відзнаки всеукраїнського значення. Про це повідомляє прес-служба Рівненської облдержадміністрації. Згідно указу президента України, державними відзнаками було нагороджено директора навчально-наукового інституту агроекології та землеустрою, завідувача кафедри Національного університету водного господарства та природокористування Миколу Клименка. Йому вручили орден за заслуги третього ступеня. Звання заслужений працівник соціальної сфери України отримала головний спеціаліст Рівненського міського центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді Маргарита Тарасова. Ще одну відзнаку звання заслужений працівник сфери послуг України отримав головний інженер комунального підприємства «Рівнеелектроавтотранс» Рівненської міськради Валерій Блаштук. 15-річна рівнянка Катерина Завадська здобула свій перший дорослий титул на міжнародному турнірі ITF із тенісу. Про це повідомляє прес-служба Рівненської облради. Турнір проходив у грузинському місті Тель-Аві. Рівненська тенісистка, здолавши у півфіналі росіянку, за перемогу боролася з представницею Франції Жюлі Розафіндреналі. У Хріниках на Рівненщині 4 липня відбудеться фестиваль джиперів, позашляховиків і квадроциклів. Водії на своїх автівках будуть змагатися у прохідності. Розпочнеться фест о 12-й годині. Кошти, зібрані під час заходу, організатори обіцяють передати на потреби важкохворих дітей і воїнам АТО.